Доброго ранку, 8.30 на каналі «Поділля Центр», випуск новин. В студії ведуча Світлана Поробок. У найближчі дні на Хмельниччині очікують потепління, мороз прогнозують лише на водохреще. Про це розповіла метеоролог Хмельницького центру з гідрометеорології Тетяна Сілюкова. 16 січня погода суттєво не зміниться. Продовж наступних трьох діб істотних опадів не чекаємо. Температура повітря зазнаватиме деяких коливань. Так, 17-18 січня відчутно потеплішає, в денні години навіть до невеликих плюсів. 19 січня стовпчики термометрів знову опустяться нижче 0 градусів. 20 одиниць великогабаритного транспорту планують закупити цього року в обласному центрі. Про це розповів заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. За його словами, це буде 10 автобусів, а також 5 звичайних тролейбусів та 5 на автономному ходу. Автобуси планується передусім спрямувати на ті маршрути, які з'єднують ті частини міста, куди неможливо прокласти або недоцільно прокласти тролейбусну мережу. Ну, зокрема, ми обговорюємо питання з'єднання Лєзнєва і Ружичної. Тобто, швидше за все, перші автобуси з'єднають саме ці мікрорайони. За словами Андрія Бондаренка, великих автобусів на маршруті буде менше, відповідно, і збільшиться інтервал руху. Звичайно, їх буде на маршруті працювати менше автобусів, ніж би працювало маршруток. Ну, але це є комфортний транспорт, це є комфорт і це є безпека. Щодо інтервалу, то, звичайно, на то він і великий автобус, щоб інтервал був більше. І це абсолютно нормально. Людина має вийти на зупинку в той час, заздалегідь, коли має за розкладом приїхати автобус. Це абсолютно нормально. Андрій Бондаренко зазначив, цьогоріч на пільговий проїзд у Хмельницькому передбачено 93 мільйони гривень. Каже, ця сума здатна підтримати нинішній стан перевезень. За його словами, в обласному центрі курсує 70% транспорту до потреби, передбаченої транспортною мережею, яку запровадили з січня минулого року. Для повної комплектації маршрутів транспортом не вистачає понад 250 водіїв. Сьогодні у зв'язку із проведенням планових технічних робіт не буде електропостачання на трьох вулицях мікрорайону Ракове в обласному центрі. Про це повідомив начальник контакт-центру ПАТ «Хмельницькобленерго» Іван Глабчастий. За його словами, світло вимкнуть з 9.30 до 17 години на вулиці Бажана у будинках за номерами 12, 14, 15, 17, 19, 20, 21, 22, 23, 25, 27, 28, 15/2, 21/1 та 25/1, а також на вулиці Трудовий у будинках за номером 10 та 26 і 26/1 і на вулиці Чорновола у будинках 46, 48, 49 та 52/1. Культурно-мистецький проект з назвою «Під зорею Пінзеля» представить у Хмельницькій обласній філармонії. Про це повідомив диригент Академічного симфонічного оркестру Тарас Мартиник. За його словами, у проєкті покажуть життя європейського скульптора другої половини XVIII століття Іоанна Георгія Пінзеля, творчість якого пов'язана з зодчистом у Львові і Бучачі. В обласній філармонії відбудеться спільний концерт львівського гурту «Рококо» та Академічного симфонічного оркестру, експозиція творів сучасних художників і демонстрація документального фільму «Таїна Пінзеля. Від Бучача до Лувра». У вигляді розповіді, у вигляді відеопоказу будуть представлені його роботи Георгія Пінзеля. І автор цього проєкту Івона Лобан є ініціатор такої інформації, знайомства з таким нашим видатним українським скульптором, який на рівні знакових людей світового рівня він являється. І вона хоче таким чином привернути увагу, це таким гуртом рококо спільний з симфонічним оркестром. Ну, буде розпочинатися розповіді про самого Георгія Пінзеля, і буде виставка проводитись, і буде показ костюмів, показ мод. Ефір каналу «Поділля Центр» продовжить «Твій ранок». Ми на цьому з вами прощаємося. До зустрічі о 13.30.